Жителі будинків Орлика, Дружби, Драгоманова стверджують, що через забудову будуть вирізані дерева, знищені дитячі майданчики. Цей будинок планують звести згідно з інвестиційним договором між Тернопільською міською радою, Палацом культури «Березіль» та підприємством «Еверест-Тер». На задньому дворі Березолю на місці бомбосховища має постати культурно-мистецький центр з приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом та житловим будинком. Ми прийшли сьогодні підтримати нашу громаду, тому що в нас незаконне будівництво на території Березілю, яке має бути незаконним на Г4, 12 поверхів. І ми проти цього забудівництва. Нас мер міста не чує, Сергій Віталійович Надал, і ми хочемо, щоб люди нас побачили. Ми вчора протестували на Збаразькому повороті, перекривали дорогу, підтримали Петлюру Морозенка. А сьогодні прийшли сюди, от дідько приїхав на концерт, а ми хочемо, хай люди наші добрі побачать, як наша влада працює. Активісти хотіли почути думку відвідувачів концерту, щоб заручитися їхньою підтримкою. Це на території Березілю, в басейні, там під басейном є бомбосховище, і там має бути 12 поверхів, незаконно, Г4, це є зелена зона. Будівництво незаконне, документи всі підроблені. Скажіть, будь ласка, пару слів для телебачення, чи ви підтримуєте владу, чи ви підтримуєте громаду, і як ваша думка за будівництво Березілля, 12 поверхів? Якщо ви кажете, що це незаконно, незаконно і... все перевірено, вже документи, то звичайно, що так само проти. А скажіть, на вашу думку, які ваші подальші дії? На вашу думку, як би ви робили? От ми громада, і ми хочемо людей чути думку, що люди просто не знають, що робиться в нашому місті. Ну, треба, наверное, так от ставати, щоб влада почула голос людей. То ви підтримуєте громаду? Звичайно. Хай Березіль не чіпає землю. Ну, ви проти забудови, так? Ви підтримуєте громаду чи підтримуєте владу? Громаду. Теперішня влада, от моя особиста думка, що дуже надзвичайно занепадає мистецтво, все, що зв'язано з ним, не можна такого робити, тому що якщо буде занепадати наша культура, ну, те, чим людина живе, то, напевно, і байдужість людську також не потрібно підтримувати. Нам треба, ну, якщо не разом, то ми того не зробимо. Нам потрібно об'єднуватися і не боятися висловити свою думку. Соліст групи «Дзідзьо» Михайло Хома пообіцяв громадським активістам вийти до них після закінчення концерту та поговорити на тему незаконних будівництв, але безслідно зник. Інші учасники групи, які вирушили з Палацу культури до автобусу, категорично відмовлялися говорити на цю тему, аргументуючи це словами: «А ми що знаємо?» Законне будівництво на території Березілля, скажіть, будь ласка, 12 поверхів, як ви за це стоїте? Скажіть вашу думку, а Березіль потрісне, ваша думка? Добре. Не знаю, обіцяв і не вийшов. Активісти пообіцяли продовжити акції протесту, допоки не прислухаються до їхньої думки.